Освітній скандал в Умані. Учителі та батьки пікетували сьогодні тамтешню міську раду через скасування набору до перших та десятих класів. Під освітню реформу там підпадають 5 шкіл. Олена Логінова розбиралася у ситуації. Батьки та вчителі 5 уманських шкіл пікетують міську раду. Люди обурені скасуванням набору до перших класів. З нового навчального року їм дітей вести нікуди. Нам сказали, що перший клас не набирається. Ну, как сказали, это объявление повесили в интернете, решение міської ради. Вот, при этом ни директора, ни учителей, ни родителей никто не спросил. Нам предлагают школу, которая по отдаленности будет, одна школа на отдаленности 3 километра, вторая на отдаленности 5 километров. Подвоз никто не предлагал, никто не обсуждал с родителями, територіальні межі, які обслуговують школа, в яких умовах буде вчитися мій ребенок. Реформою середньої освіти хочуть розділити шкільну освіту на три ланки. Початкову з 1-4 клас, гімназію з 5 по 9 та профільні ліцеї для 10-11 класів. І всі вони мають бути в різних приміщеннях. В такий спосіб, переконані мітингувальники, відбувається тихе закриття шкіл, оскільки через 4 роки у цих школах бракуватиме учнів. Згідно проекту рішення, який було оприлюднений на офіційному сайті Уманської міської ради, значить, дві загальноосвітні школи міста Умані, номер 1 і 4, вони позбавляються права мало того, що набирати 10 і старші класи, та ще й 1 і 4. Відповідно, тут не треба мати багато розуму, щоб зрозуміти, що ці школи через декілька років, а я прогнозую 2, вони просто припинять своє існування, скажуть, що вони не рентабельні, і ці школи будуть прикриті. Відповідно, це позбавляє можливості дітей і їхніх батьків доставляти дітей в школи, які поряд з ними, вчителі, щоб вони не розказували, втрачають роботу. Вчителі та батьки стверджують, не можуть добитися жодного роз'яснення реформи від місцевої влади. Не вийшов з мерії до них ніхто і під час мітингу, тож за коментарем до Уманського міського голови пішла наша знімальна група. Питання взагалі немає про закриття шкіл. Є от проект рішення, який вимагає від нас закон України про середню загальну освіту і про освіту, так? Де ми повинні зробити школи трьох типів. Це початкова школа, гімназії і ліцеї. І ми для того, щоб і фінансування отримати це, зараз працюємо над тим, щоб привести у цю мережу до відповідності, до законодавства. Учасники акції направили письмові звернення до міського голови. Тепер будуть чекати відповіді. А у мерії запевнили, зупиняти реформу не збираються. Віктор Волков, Олена Логінова та Василь Дендін. Подробиці телеканал «Інтер».